А що кобом вам оповів, ож стрітивимся з Морфіусом. Він ми дав якусь чолену гомбичку, каже, обимся пробудив з матриці. То була би, ясне діло, неправда, ми раз не живемо в симуляції. Ну, май мало так мися видить, айбо в рамках цього відео будемося чинити, ож ровно такся і стало. У минулому відео ви вже сме розникли, якся виживати у Майнкрафтові, кі цілий світ то лиш єден біом. А що кі тот біом буде недерським? Учинимо світ, де буде лише долина, піска, душ. Ну та що, пішли сме? Заспавнуємося доста трафно, бо є пілення ямка, а значить можуся спрятати та набратися якісь блоки. А доки мигальний унишенець назбірує землю, та треба си визначити якісь цілі на цей челендж. Тільки насправді ціль у мене буде лише єдна, ото учинити собі варштак. Все не буде так легко, гися може відіти, бо не позираючи на того, що сме у вонковому світові, туйся генерує лише біом піска душ, а значить туйся не будуть спавнити ніякі мирні створи, дерева, трава, а вать даже руди. Наша єдина шанса добити дерево, то вчинити собі портал у недер і знайти дерево там. Хвала Богу, у біомові піска душ спавняться недерські структури. Але недалеко суд руїни Бастіона, там у ладах годинця трафляти обсидіан. Перва такої ладичка оказалася мега напакована, знайшли сме он 10 блоків обсидіана нараз. Не знав, це хоч раз мися трафляло так много у єдній ладі. Трафило намся заприказувати ту із зоглінгом. На відміну від зомбі-піглінів, зоглін буде пробувати ня забити, та треба го приласкати, утихомирити. Теоретично сього би ми було доста обучинити портал, айбо у Мігаля не дуже добрі з математикою, та чогось їм си думав, що треба ми он 14 блоків обсидіана, та пішов їм глядати далі. У цих руїнах поразся трафляв ті скелети, котрі вже, законнося спавнять у біомові піска душ. Сисня доста читаво уразив, і ще раз-двічі та й гигнубом. Такої поблизь знайшлася ще одна ладичка, де кроме золотого яблука, був іще один важний компонент, ото блок желіза. Портал дачим буде мусей запалити, це не так. Поблудив тим бастіоном ще мало, та й знайшов їм ще одну уже третю туйки ладичку. І ся була много майскромна між ними. Пару ниток, блок желіза та один пристарий крех. Узирало також туйки більш ніч доброго не буде, та лажуся йти глядати другий бастіон. На карті вижу, ож спавниться туй і фортрес, айбо видатьмеся, ож йти туди не дуже добра ідея. Хоч ладички там го не мати діаманти, айбо хюсна з того не дуже буду мати. А чорні недерські кюстяки уєдно з ватраками шиковно би ми стали на шию. Туди йти не буду. Беремо з води блок шутера, треба нам з нього буде вивнадіти кремінь. А чимось ми вилізли з води, та нараз стало ясно, о чом не треба ані близько йти тому фортресові. Ватракиня завіділи таку за кілометр та почали в ня стріляти. Далі пак ми добили свій кремінь і вчинили кресало. Без цього інструмента далі не буде діла. Гуляти по цьому світові уночі указалося много найбезпечного якою день. Меншеся спавнить гастів, оточий споза того ж спавняться ще й скелети та заповнюють ліміт мобів. Узяли ми з собою ще й засушеного гастіка, гікой сувенір. Не думав, що він мися ще нада що пригодить, айбо раз найбуде. Пливемо далі, треба знайти бастіон. Уже скоро буде рано, та подумаємо, ож лишуся на сьому містові, аби сонце спалило кюстяків довкола, та може собі найду дайкий лук. Проти гастів лук би був дуже нахосен. Правда, над рано наспавнилося вже мільйон гастів, і поїнні увіділи мене ще перед тим, як згорів кюстяк. Йой, перемітуватися з ними тими бамбулями ото не нахосен. А ще майкою стріляв до ня 3-4 нараз. Із кюстяка впала лише одна кюстка, ніякого лука і стріл. Та все мучення було геть не нахосен. Скачемо у воду, прячемося геть. По пути мусив їм даже й з'їсти золотое яблуко, обися не втопити. Хвала Богу, але туйкася згенерував бастіон, та може у нього залізти руно з води. Першу ладичку знайшов їм доста шиковно, мала повну ревучого обсидіана, ніж та й подайкує м'ясо. Но Мігаль і так іще не запримітив, ож має уже бови доста обсидіана та біжить за другу владу. Десь ми причому знайшли повну нитки та й м'яса.
Такой за стіною виттить була вже і третя за шором лада, де зась був ревучий обсидіан, золото, м'ясо, ну і пару дарабів кожі. Із кожі та й нитки зв'язався міщук, куди мож буде змітувати всяку дрюблю та й, проглотити собі інвентар. Недовго дало чекати і четверту ладу у сьому бастіонові, де були блоки кюстя, меч і паранні стріли. Якісь ми мало поблудили лабіринтами та трафило намся вийти вон. Ото вже давно білий день і такої гиби сесе два окремі бастіони, котрі лиш косо криво сути скапчені поміж собою. Ідемо глядати ладичко і у надводному теж. За цілий час я натільки привик, ож туй не є дерева, та я не можу чинити серсаму, ож домак мися не вело у очі, ож я держу у руках діамантовий чекан. І не тямлю це, хоч раз його захоснував. Найшов їм май парадну локацію, де суд і тут і двойні лади, а там, кроме желіза та й ланців, найшов їм ще й подайку броню, золоту морков і даже ковацьку мінту на возможний недорітовий апгрейд. Задержуватися біля сих лад, правда, не вартує. Гастиня шиковно запримітили, но зомбі-пігліни прикрилення широкими погнилими грудьми. Заскочились ми зась у воду і пливеме і дальшому бастіонові. Там уже трафився такий нараз піглін із фейсу. Видко сесе був колись піглінський капітан. Такий за метр від нього була й ладичка, повна золотої морковли. Із чудного не знавимо ж сесі зомбі-пігліни не топляться у воді. Хоч знавимо ж не хибитим лава. Тільки годи убавлю Майнкрафт та кожен раз сяду знову за якісь геть нові механіки. У сьому зарватому бастіонові теж суд хоглінги, та треба бися мало сокотити. Не все, що тут є зомбіфікованое та автоматично зо мною вся цімбурує. Випливемо у скапчений надводний бастіон та й нараз їм натрафив на ладу приповну обсидіана. Та сяк, маючи вже бо вже більше 20 блоків, та точно вже се можу вчинити портал, не? Не будемо далеко йти, кладемо портал такий туй під водою. Обо був менший шанс, ож залетити нам деякий гаст. Чинимо порталові паранний позолочений кутик і мож палити. Ну що, чистовані позирачі, уже ми втікли з матриці, но наш реальний світ указався домак непридатний до живота. Та мусимо втікати у пекло, убися хоч мало ліпше мати. Трафились ми у біом багрової хащі, сесе паради, такий під носом маємо дерево, гриби, світло, вшитко. Не чекаємо нич, кладемо собі варштак. З цим падом, мож казати так, сповнились ми основну ціль сьої визви. Маючи варштак, можемо наконець зачати майструвати. А чи й сяка ціль сьої бавки, не? Мав туйки встановлений мод газдуйські горазди, споза чого можу закушати недерський салат із грибів. Сесе доста мирської ідіння, а й бо ліпше генич. Кладемо се ту ще на скору руку даяку базу. Бо хоч туй номінально і майбезпечно, як у лунковому світові, а й бо за запертими дверима сячу май супокійно. Раз та й витяглися стіни. Було у нього вже бі всякої кюстя, та зробимо се у хижі парадний палас. Нема угля, а й бо вдяку пісковий душ можу собі зробити ватру та покласти пече м'ясо. Слухайте, та туймо жити. Та що, чистовані позирачі. Сесе був доста куртий челендж, но про мене доста непривичний. Аж вамся трафить теж нагоду втікти з матриці та біжіть нараз у пекло. Туйка вже буду вас чекати у гості. А доти іду се ячей мало приляжу перепочити, бо так їмся змучив.